Продовжуємо випуск. Мир в країні, зниження тарифів та підвищення пенсій – такі головні завдання, які ставить перед собою політична партія «Опозиційна платформа за життя». Це сьогодні підтвердив співголова сили Юрій Бойко під час робочої поїздки в Олександрію на Кіровоградщині. Там він зустрівся з жителями міста. Центральний ринок міста Олександрія. Тут співголова опозиційної платформи «За життя» зустрівся з містянами та поспілкувався з ними про те, що нині турбує людей найбільше. Питання номер один – це мир Україні. У нас абсолютно чітка позиція. Ми вважаємо, що тільки прямі переговори. Ми мир не придумав іншого сценарію, ніж переговори, тому що іншого сценарію військового немає. І ми практично почали ці переговори, коли звільняли полонених 2 тижні тому. Вже вступили в прямі переговори, тому що інакше неможливо. Ірина Вікторівна скаржиться політику на мізерну пенсію. Каже, тарифи захмарні, продукти постійно дорожчають. На ліках взагалі доводиться економити. На харчі майже нічого не лишається. Саме головне, щоб людям зробили так, щоб люди могли комуналку платити. І я, як отримую, допустимо, пенсію, якби я не робила, то мені навіть не вистачає на мої ліки. Я болію, і мені навіть не вистачає на те, щоб я на місяць купувала собі лікарства. Я отримую 1500 гривень. У міському палаці культури відбулася ще одна зустріч. Мене лично турбують питання підвищення пенсії і зарплати, тому що діти мої тут живуть і дуже-дуже нуждаються. Якби не ми, батьки, то, мабуть, наші діти зараз в цей час не вижили. Юрій Бойко детально розповів олександрійцям про першочергові кроки опозиційної платформи «За життя». Йде команда з чіткими задачами. Це мир, це підтримка соціальна людей, це зниження тарифів. Тобто те, що сьогодні хочуть слухати, бачити і почувствувати люди. Політик запевнив, його партія докладе максимум зусиль, аби всі українці врешті відчули покращення життя. На ділі, а не на словах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.